Від географічного центру Європи до центру економічної активності. Ось основна тема масштабного форуму «Закарпаття. Центр Європи. Шлях розвитку і реалізація потенціалу». Захід в Ужгороді зібрав близько 200 представників місцевого самоврядування області, виконавчої влади, експертів, народних депутатів та громадськості. Говорили про ті ініціативи, які змінюють Україну на локальному рівні, та про причини гальмування децентралізаційних процесів на Закарпатті. Минає 4 роки, коли була прийнята концепція реформи місцевого самоврядування, затверджена урядом, і цей період дає нам можливість зробити вже певні висновки і скоригувати наші плани з тим, щоб до чергових місцевих виборів ми прийшли готовими до формування нових спроможних громад. І зібрались для того, щоб з'ясувати, в чому є проблеми. Справа в тому, що процес формування громад, він, згідно закону, він є добровільним. Оцінку реформ, які відбуваються в Україні, дали наші європейські колеги і представники Європейського Союзу, і Ради Європи, і інших інституцій. Вони вважають, що реформа децентралізації сьогодні в Україні є найуспішнішою. Але хотілося б, щоб вона рівномірно проходила по всій території. В Україні шляхом децентралізації уже пішли майже 3,5 тисячі територіальних громад, які сформували більше 7 сотень ОТГ. Їхні бюджети та можливості зросли в рази. Втім, у цьому кількісному показнику Закарпаття пасе задніх. Але уже утворені громади серед кращих у нашій державі. Європейські колеги із програми «Юліт» активно долучаються до втілення децентралізаційних процесів. Форум же на Закарпатті покликаний стати стимулом до нової хвилі утворень ОТГ. Ми дуже задоволені статистикою цієї реформи в Україні. Вважаємо, що децентралізаційні процеси – найуспішніші зміни, які тривають у вашій державі. Одна із причин, чому великий форум відбувається на Закарпатті – це стимулювання області на створення об'єднаних територіальних громад у регіоні. Адже таке об'єднання дасть шанс більшому економічному розвитку, створити нові робочі місця, налагодити транскордонну співпрацю і загалом скористатися локальними перевагами, які є на Закарпатті. Децентралізація – це не урядова реформа, яка нав'язується зверху. Зміни роблять самі громади. Люди мають розуміти, що у їхніх силах покращити власні умови життя. Ця реформа говорить, що демократія на локальному рівні працює. На форумі відбулося підписання листа про співпрацю між Тячівською ОТГ і містом Мурська Собота, Республіка Словенія. За словами представників місцевого самоврядування, це сприятиме реалізації спільних проєктів та вивчення досвіду у розвитку громад. Це місто вже буде 12-м містом, партнером Тячівської громади, як додаткову можливість для реалізації тих планів, які є громади. Додаткову можливість для того, щоб порозуміти сутність місцевого самоврядування і самоврядування як такого європейського. Співпраця між міськими головами – це є одне. Має бути співпраця з всіх категорій, які представляють громаду. Це і культура, і освіта, і медицина. У нас є прекрасні моменти, де спілкуються мисливці, рибаки, де спілкуються наші повара і так далі. Це є якраз те, що робить самоврядування таким, як воно має бути. Це коли спілкується громада з громадою. Впровадження соціальних проєктів, підтримка перспективних людей у різних галузях, будівництво об'єктів альтернативної енергетики, створення інвестиційного клімату та діяльність потужних підприємств. Цього стосувалася відкрита на форумі в Ужгороді фотовиставка «Обличчя нових громад».